Ну і поки ми з'єднаємося із експертом щодо цієї теми для обговорення, може в тебе ще є, Альонко, мені вже підказують, що вже є на зв'язку Дмитро Снігирьов, співголова громадської ініціативи «Права справа». Пане Дмитре, день добрий вам. Добрий день. Отже, по суті, вже розпочинають, що це означає, тобто в які терміни ми можемо очікувати результату цього суду? Ви знаєте, я хотів би сподіватися, що терміни будуть після, але як практика показує, судовий процес розтягнувся, власне, практично на 7 років. Я нагадаю, в липні 14-го сталася ця катастрофа, власне, це військовий злочин, але, на жаль, досі тільки от ми маємо те, що суд перейшов, власне, до розгляду по справі. І тут питання, власне, не відсутності доказів, бо, власне, українською стороною ще в 2014 році було передано достатньо доказову базу, це і мовиться і про перехоплення, і, відповідно, було встановлено місце пуску ракети. Йдеться про відсутність, на жаль, політичної волі країн Заходу йти на пряму конфронтацію з Російською Федерацією. Бо тоді постане питання персональної відповідальності, бо головного ляльководу цієї ситуації – президента Російської Федерації Володимира Путіна. Ну, але ж може просто все обійтися якимись компенсаціями, чи сам факт того, що визнання, так, що винуватцем звичайно, тут йдеться про те, що винуватцями, йдеться про те, що визнати Російську Федерацію стороною, власне, і всі прекрасно розуміють, що якщо, власне, суд визнає саме те, що російськими спеціалістами була зроблена пуск ракети, то, відповідно, Росія тоді автоматично стає стороною учасниця військового конфлікту на сході України, чого вони так заперечують. Але основне, що я хотів би зауважити, що, власне, в липні 15-го року, відповідно до пункту частини 1 статті 106 Конституції України, президент Порошенко видав указ про створення робочої групи, яка, власне, і мала би займатися питаннями притягнення до відповідальності осіб, які винні у збитті пасажирського літака авіакомпанії «Малайзійської авіалінії». Але, як бачимо, з 15-го року сплило достатньо багато часу, ані зрушень з місця. Більше того, в липні 15-го року було постанова Верховної Ради України щодо створення, власне, міжнародного трибуналу з кримінального переслідування. І знов-таки заява Російської Федерації про передчасність створення такого трибуналу дала, ну, скажімо так, можливість українській владі продемонструвати, на жаль, штат практику ховання голови в пісок. На мою думку, взагалі-то саме Україна, як країна, в небі над якою сталася ця трагедія, мала би розслідувати цю, власне, ситуацію, цей військовий злочин. І, власне, українська сторона мала би вимагати притягнення до кримінальної відповідальності не тільки тих трьох громадян Російської Федерації, але й безпосередньо вищого військового керівництва Російської Федерації. Бо без згоди Верховного Головнокомандуюча Російської Федерації чи повноважилися на подібні, скажімо, провокації. Отут, пане Дмитре, у мене якраз цього приводу і поточнення. Дивіться, значить, з 2014 року, ось цих 7 років було досудове розслідування. Якщо зараз почалося уже слухання по справі, то це означає вже все, так? Ніяких іще доказів не можемо, наприклад, з нашої сторони додати, чи ще якісь там свідчення. Все, отут, значить, крапка, і ми вже, як то кажуть, чекаємо результату вироку із того всього отримання. Так. Виходить, що наша українська сторона уже за нового президентства, так ви кажете, що за минулого там те не було здійснено, там десь не дотягнули, таке інше. Тобто зараз за президента Зеленського, в принципі, за цієї команди, до якоїсь там іншої групи, комітету, ми нічого не можемо зробити у цій справі, правильно? І ніяк не повпливати, тому що виходить нам вигідно те, щоб визнали винним Російську Федерацію, а найголовніше, ну, Путіна, так? Тому що без його команди не відбувалися би інші. Звичайно, але я ще раз наполягаю, є постанова, власне, є розпорядження президента про створення робочої групи щодо притягнення до кримінальної відповідальності. Відповідно, вона не має строку давності. І президент Зеленський мав би вже фактично, як новий очільник держави, вимагати максимальної мобілізації в роботі цієї групи. Але, на жаль, цього не відбувається. От саме позиція України у мене викликає найбільше запитань.
От тут зрозуміло. Далі, що відбувається? Якщо все ж таки оголошують вирок, то кому? Виконавцям чи все-таки безпосередньо особі Путіна? Ну, тобто Російська Федерація, чи, ну, як в таких от міжнародних вироках відбувається? Винним країну визнають чи конкретну особу? Тобто, конкретну особу. На жаль, будуть конкретні особи тригом Російської Федерації. До ухвала поведінка Гіркіна, який дає про те, що я бачив ваш суд, свідчить про те, що, власне, навряд чи Російська Федерація погодиться на видачу цього військового злочинця. Те, що буде вироки визнано, що там якісь особи конкретні так притягаються відповідальність, не до, я так розумію, Путіна, да, буде якась вирок виголошено. Тут, власне, українська сторона має наполягати на тому, що буде присутні не тільки три особи, власне, Гіркін, Дубінський і відповідно третя особа, але й відповідно Верховний Головнокомандувач Російської Федерації, бо я ще раз пояснюю, згідно всіх нормативних правил, подібний курс здійснюється тільки власне для розвитку Верховного Головнокомандувача. Так, якщо цього нашій стороні очевидно може і не вдатися, так то тоді, навіть якщо по відношенню до цих осіб серед підозрюваних і один українець, буде виголошено вироки, що це для нашої країни означає, і що ми із цим вироком можемо, ну, на свою користь, скажімо так, вчинити, враховуючи те, що це уже буде очевидним, те, що Російська Федерація є безпосереднім учасником конфлікту на Донбасі, якщо тільки вироки по відношенню до цих осіб. Ви знаєте, ну, навіть якщо вирок буде стосовно громадян Російської Федерації, то це вже підкреслює, власне, безпосередню участь самої Російської Федерації. Що нам із цим тоді вироком робити? Це нам дає можливість переформатування всіх перемовних майданчиків щодо врегулювання ситуації на Сході. Росія наразі себе позиціонує як, власне, посередник, не сторона і не учасник конфлікту. Маючи на руках судовий вирок щодо безпосередньої участі Російської Федерації у цій трагедії, у цьому військовому злочині, Україна може наполягати на переформатуванні дипломатичних, власне, майданчиків від на саме формулювання залучення Російської Федерації як сторони і учасника конфлікту. Відповідно, і участь наших західних партнерів в моменті можливо розширити формату. Тобто це дає певні дипломатичні маневри, можливість для дипломатичних маневрів України. І головне, постане питання виплати моральних компенсацій, бо наразі вже родичами загиблих пред'явлена іски на суму 330 мільйонів доларів. Це значна сума навіть для Російської Федерації. А тут єдиний момент, чи дійсно все так може відбутися, як ви описали, враховуючи те, що вироки будуть по відношенню конкретних оцих осіб, які зараз є на лаві підсудних, підозрювання. Отут, власне, для розуміння української сторони, чи не почуємо ми від Російської Федерації, що те втікли, викрали цей БУК, ну, тому що вони там, я не знаю, намагалися його продати, чи ще там бойовики, ці терористи на непідконтрольних українських територіях, там якось спілись, скажімо так, заблукали і таке інше. І все одно Російська Федерація, як то кажуть, буде наполягати на тому, що вона не є стороною конфлікту. Чи просто знаєте, Російська Федерація в будь-якому разі буде наполягати на свої тоді, власне, те, що це або український БУК, або цілий не втіхав, але влучили в Боїнг. Але менше з тим, 17-го числа відбувся цей військовий злочин. За 18-го числа за день після цього права справа організації, яку очолює, ми повідомили про те, що російською стороною планується виведення чорних ящиків на території Російської Федерації. Зокрема, називався маршрут Луганськ-Краснодон. Відповідна реакція була миттєва на рівні, причому голови МЗС Російської Федерації Лаврова, який заявив про те, що Росія не піде на подібні кроки, щоб дати можливість розслідування. Але менше з тим, реакція була, і вона свідчила про те, що Російська Федерація досить нервово реагувала на будь-які звинувачення на свій бік. Більше того, 19 числа, тобто за день після цього, ми оприлюднили інформацію, що з території окупованих районів Луганської області через Червонопартизанськ вийшла колона в кількості 20 одиниць техніки, яка, власне, і вивозила цей БУК з території України. Інформація пізніше так само була підтверджена Bellingcat.
Власне, от про це і треба казати. Доказової бази української сторони більш ніж достатньо. Інше питання – відсутність політичної волі, власне, в намаганні притягнення не конкретних виконавців, а, власне, політичного керівництва з країни-окупанта. Пане Дмитре, і тут ще, я перепрошую, що колега хоче запитати, але в мене дуже важливе питання. Що стосується того, чому Україна не веде паралельних судових процесів із цим, які відбуваються в Газі, тому що це, окрім того, що відбулося над нашою територією, на нашу територію, так? Це один момент. І що стосується переданого тоді, пам'ятаєте, по обміну Цемаха, ключового свідка, у цій справі, то що Україна паралельно, чому вона не може так само винести той самий, ну, от судові процеси, є вже якісь докази, чи там можуть суди якось обмінюватися цими доказами? І чи після рішення Гаагського суду тільки наша країна може якийсь процес відкрити, маючи вже вирок і докази? Я тут доведу просто, щоб конкретно... Україна мала наполягати на тому, що саме Україна має вести розслідування, бо в небі над Україною це юрисдикція України. Але чому так сталося, для мене загадка. Я ще раз поясню, після заяви Лаврова в 15-му році про небажання створення міжнародного трибуналу, позиція української сторони різко змінилася. Це свідчило про те, що ми, на жаль, перестали на дипломатичний тиск з боку Російської Федерації. Але що стосується Цемаха, він ніколи не був ключовим свідком. Це була спецоперація російської сторони, коли нам підсунули так звану пустишку, яку роздували до масштабів так званого ключового. А потім на чому грали в моменті можливого блокування обміну полонених, розповідаючи про те, що видача Цемаха неможлива. Цемах – це алкоголік, людина алкозалежна. Ми тоді ще пояснювали, що він ніякого відношення до збиття Боїнгу не мав. Він ніколи не був керівником ППО, бо на той час ППО ДНР не існувала фізично. Я просто чого згадала Цемаха, тому що це просто один із небагатьох таких собі судових процесів, який, в принципі, розпочався, і то там, напевно, що суд дозволив його відпустити в знак обміну. Тобто їх так незначна кількість по відношенню, все, що чіплялося саме трагедія Меч-17, в нашій країні відбувалося, що я просто, ну, от згадала цю людину. Я до чого веду, що, щоб, в принципі, вийти на головного замовника і цієї трагедії, і війни на Донбасі, по відношенню, ну, у нас же ж є уже, як то, заочне засудження, так? Чому ми не можемо розпочати будь-яких процесів проти безпосередньо Путіна? Чи це буде означати, що будь-які майданчики перемовин з цією країною у нас закриються? Звичайно, ну я вже пояснював, це питання політичної волі, відповідно, вже теперішнього керівництва України. У нас є всі підстави до власне судового переслідування винуватців цієї трагедії. Чому це не відбувається? Ну, я пояснюю. Скорше за все, йдеться про можливість, скажімо так, певних дипломатичних поступок чи компромісів у питаннях врегулювання ситуації на Сході. Але це питання не до мене, це мають відповідати відповідно посадовці, які наразі приймають рішення, чи навпаки не приймають рішення щодо притягнення реальних винуватців цієї трагедії. Зрозуміло. Пасибі вам, пане Дмитре. І, можливо, десь за повторені тези і за час, приділений для нас. Дмитро Снігирьов, співголова громадської ініціативи «Права справа», був із нами на зв'язку.